Команда молодих активістів і активісток «Сміли» бере участь у класному проєкті. Його запропонував фонд МХП «Громаді». До нього долучились підлітки від 14 до 17 років із багатьох громад Черкащини і не тільки. Вони вже зараз шукають способи змінити життя в країні на краще. З допомогою наставництва дорослих і команда смілянської молоді вчиться досліджувати проблеми у своєму місті. Ми активна молодь Смілянщини, саме представляємо Центр соціальних служб. Ми беремо зараз участь в проєкті від МХП «Громади», «Молодь громади». Ми пройшли перший тур навчання в місті Черкаси. Нас навчали опитування та визначення потреб нашої молоді. В рамках проєкту ми провели опитування в нашій громаді. Воно показало, що більшість нашої молоді активна та комунікативна і готова брати участь в реалізації проєкту. Для продовження навчання в Тернополі нам потрібно було взяти інтерв'ю в одного з експертів. І ми вирішили, що буде краще, якщо це буде наш мер. Вже трохи вивчивши думки смілянської молоді, активісти вирішили в рамках участі у проєкті створити якийсь простір для спілкування підлітків у неформальній атмосфері. Власне, із своїми думками завітали до міського голови Сміли. Чи потрібно нашій молоді, на вашу думку, брати участь у цій проєкті, не вважаючи, типу, маленькими командами, а чи мають більшість молоді, яку ми обхочуємо, брати участь у цих проєктах? Звичайно. Чим більше молоді нас залучено до проєктів або до іншої роботи, звичайно, нам потрібно активну молодь, і ви можете активізувати. Ви, як приклад, да, у вас там 4 особи, які взяли участь в даному гранті, в даному проєкті. Ваше соцопитування, що передбачало? Які були запитання в соцопитуванні? Соцопитування передбачало виявлення потреб молоді і виявлення, чи дійсно їм цікава наша ідея, чи дійсно їм потрібна наша ідея. Які потреби у молоді? Молодь сказала, що їм потрібно більше розвитку і більше місця для обговорень і спілкування один з одним. То ми вирішили робити цю кінозону, тому що ми можемо там як і подивитися фільми, відпочити, так і порозвивати, пообговорювати навіть ці фільми і зробити якийсь розвиток саме для себе. Окей, багато молоді ви питали? 100 чоловік. 100. Скільки відсотків за те, що створити таку зону? Більшість людей було згодні, якщо я не помиляюсь, там було щось 65. А готові приймати участь в подальшому? Більшість людей було готові і залишали навіть номери, ім'я, фамілії, для того, щоб для подальшого зв'язку нам було. Тобто, якщо ми будемо робити цю кінозону, ми виграємо грант, ми можемо їх набрати і там за допомогою до них звернутися. І не тільки за допомогою, для залучення. Так, для залучення і для їхнього відпочинку. Так. Також у ході спілкування Сергій Ананко наголосив, що готові до більш широкого спілкування з молодим поколінням містян. Та поки в силу різних причин молодь рідко приходить з ініціативами. Нас дуже цікавить, на вашу думку, яка молодь нашої Смілянщини, активна чи пасивна? Я не можу вам сказати. Я б хотів би почути від вас, оскільки ви провели опитування, активна чи пасивна молодь Смілянщини. Наскільки я почув, то із 100% у нас 65% це активні дійсно молоді люди. Так? Тому я думаю, що активно це запитування більше, ніж моя думка. Відверто, можливо, ну я розумію, що молодь соромиться десь в якихось випадках, хоча ми відкриті до спілкування там в різних месенджерах, там, в Телеграмі, в Фейсбук, і готові відповідати на запитання, готові долучатися. Я розумію, що потрібен якийсь організатор. Мені дуже приємно, що у нас сьогодні Центр соціальних служб виступив таким організатором. Я думаю, це буде пілотний проект, правда, наш, до яких ми залучимо найбільше молоді. І не тільки в цьому гранті, і в інших реалізацій, інших проєктах ми будемо розвиватися. Підтримка міської влади і мене, зокрема, особисто, це точно буде. Це не говориться про підтримку моральну, а навіть матеріальну підтримку. Ми готові створити місця, ваші ідеї над реалізацією цих ідей. Краще, ніж ви не зробите цю ідею і не реалізує ніхто, це точно. Тому над реалізацією ідеї працюєте ви, а ми готові підставити плече, профінансувати ваші ідеї і зробити дійсно пункти збору молоді. Ми сьогодні бачимо, ну я, зокрема, надам відповідь, да, коли утворився дитячий майданчик, це не тільки стало центром збору для дітей, а центром збору для молоді в вечірній період. Коли ми зробили там реконструкцію центрального пляжу, я сьогодні бачу, що це стало центром збору молоді. В деяких кафетеріях я бачу, що збирається молодь, але мені не хотілося, щоб збиралися це в кафетеріях, а збиралися в якихось активних зонах, які ми створимо спільно з вами разом, переламати той стереотип
Якщо це будинок культури, то туди ходять тільки на концерти. Да? Якщо це там, я не знаю, що ще якийсь заклад, там бібліотека, то туди ходять тільки читати книги. Тому отакі заклади, навіть комунальні, мені б хотілося, щоб це були центри розвитку молоді, центри розвитку дітей, ну а молоді, зокрема, де є спілкування, де є, вибачте мене, цукерки, чай і кава безкоштовна. Ви сидите, спілкуєтесь, обмінюєтесь якимись своїми думками, і в цих думках народжуються якісь ідеї і реалізація цих ідей. Міський голова підтримав смілянську команду, що бере участь у проєкті від фонду МХП громаді. Головне, твердить, що молоді люди мають мету і хочуть щось змінювати у своєму місті. Навіть реалізація того гранту, який ви плануєте, я вам з певністю можу сказати, якщо ви навіть не будете переможцем, ми готові реалізувати його за кошти міського бюджету. Уже. Але не розслабляйтесь. Але творіть, допомагають тим, хто робить, а не тим, хто стукає. І хто стукає, і принцип, 101-ші двері обов'язково відкриються. Хоча молоді люди дуже хвилювались, ідучи на спілкування з керівником міста. Та загалом розмова вийшла доволі відвертою. Познайомились, обговорили деталі, шуткували. Далі наша смілянська команда тепер серед двадцятки найкращих, відібраних фондом МХП громаді. І поїхали далі на навчання у Тернопіль. Чекаємо їх з новими інсайтами.